Так, покажу, як я пакую дозиметр. Значить, лічильник Гейгера всім раджу пакувати ось так. Товстий картон в 4 шари зігніть. Це має бути ширше лічильника Гейгера Мюллера, збити 10 в кожну сторону на 1-2 см, щоб випирав картон. І далі замотайте скотчем навхрест. Ось так. Декілька разів, мінімум 2-3. І ось так. От скотчем, тоді от навіть удари сліду не пошкодять. От. Саму плату ізолентою маляркою і всі металеві елементи, де може закрутитись. Так само акумулятор плюс-мінус. І все. І відправляти можна так, дисплеєм ось так до картону в цю сторону, щоб його не розбили при ударі дисплей. І зверху це все обернути бульбашковою плівкою. Ну все. Всім пока.